Ще зранку 25 лютого перша партія вакцини від COVID-19 прибула в область. Її розвантажили на спеціальний медичний склад із відповідними умовами зберігання. Першим отримав щеплення від ковіду лікар-інфекціоніст обласної інфекційної лікарні Степан Карабінюш. Почуваю себе задовільно, абсолютно не було ніяких небажаних явищ, ні в тому числі не було навіть відчутно саму вакцинацію, власне. Закликаю всіх своїх колег зробити те саме, тому що здебільшого вони мають цю хвилю, тримають хвилю оборони або хвилю боротьби з ковідом, тому, відповідно, вони повинні бути захищені в першу чергу. Всього в область надійшло 14 500 доз. Першими для вакцинації обрали медиків обласної інфекційної лікарні. Саме цей заклад у 2020-му став першим в області, хто вступив у боротьбу з коронавірусом. Перші медичні працівники обласної інфекційної лікарні вже провакциновані. Я особисто їх бачу. Всі 10 чоловік, вже майже практично всі вони відбули свій термін обсерваційний під наглядом лікаря. Всі вони почувають себе нормально. І в подальшому бригади вже по тому графіку у них, як є, починають працювати вже по всій території Закарпатської області по черзі, які відповідно визначено Міністерством охорони здоров'я. Перше – це медичні працівники і лікарі, які відповідно працюють з ковідом. Ну і в подальшому ще вже в залежності від того, як було розподілено по графіку Міністерством охорони здоров'я, для того, щоб ми втримали цей таймінг і вакцинували якомога більше людей за якомога коротший термін часу. Погодились отримати вакцину майже усі медики, окрім тих, хто нещодавно перехворів на коронавірусну інфекцію. За 2 тижні вони отримують другу дозу вакцини. Схема сама вакцинації, вона є, вона визначена МОЗом. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я сам протокол вакцинації передав на місця. На місцях проводиться тренування. Тренувалися вони по різним видам вакцин, тому що вони там мають різний протокол дій. А прізвище, ім'я, по батьку людей, які будуть вакциновані, це інформація службова і не може бути розповсюджена, тому що це персональні дані. В яких місцях це буде проводитися, також інформація не розголошується. Про це знають ті люди, яких відповідно будуть вакцинувати. Першочергово планують вакцинувати медиків із мобільних бригад з імунізації та понад 1500 медпрацівників, які працюють у лікарнях, де надають медичну допомогу хворим на COVID-19. Однак кількість бажаючих по кожному закладу буде додатково уточнюватись.